наприкінці минулого року ми звідси прибрали чимало ігрушок, які вже забруднилися від часу, їх там дощом залило, засипало сміттям усіляким з доріжнім. І тому ми їх забрали до центрального парку, там відчистили, зберігали весь холодний сезон. І от нині, коли сонечко вийшло, повернули ці іграшки на їх законне місце. А натомість ті іграшки, які за цей час харків'яни принесли до цього монумента, приберемо так само до парку, там почистимо і будемо повертати сюди, аби харків'яни пам'ятали про те, для чого вони тут знаходяться і про що вони нам нагадують. Відверто скажу, що іграшки ми не рахували достеменно. Тут три великих мішки ми привезли. Зберігалися вони наразі в розважальному центрі. У наших аніматорів досить комфортні умови для роботи, тобто у них є великі промислові пральні машини, які допомагають їм прати свій одяг, там костюми, таке інше. І якраз їх використовували для того, щоб навести лад з іграшками і їх сушили вже так само в приміщенні для проведення свят. Це буде такий процес ланцюговий. Одні іграшки повертаються сюди з центрального парку вже очищеними і полагодженими, якщо там якісь проблеми з ними будуть. А ті, що принесли і вони забруднилися, ми будемо повертати до центрального парку і там вже з ними якось наводити їм лад.